Фестиваль культури національних спільнот, які проживають у Івано-Франківську, організували на Прикарпатті. Свої традиції продемонстрували нацменшини Німеччини, Угорщини, Польщі та інші громади. Дійство відбувалося саме 21 лютого, адже саме сьогодні у світі відзначається Міжнародний день рідної мови. Воно було засноване у 1999 році з метою сприяння багатому культурному та мовному різноманіттю. Ніна Гамбург у Івано-Франківську проживає з 1975 року. З тих пір Івано-Франківськ для жінки став рідним містом. Предки пані Ніни не один рік провели в радянських концтаборах. Доля склалася так, що вже на Прикарпатті виросли її діти та внуки. Разом вони відвідують зустрічі німецької громади та підтримують національні традиції Німеччини вже на Прикарпатті. Готуємо кухню, готуємо пісні, готуємо, займаємося тут на німецькій хоч бібліотеці і так. Підтримуємо, тому що якщо не будеш ходити, не будеш займатися, просто мова, самі знаєте, відпадає. Єврейську громаду міста на фестивалі культур представляє равен Івано-Франківська Мойша Лейб Колесник. Каже, у місті на сьогодні проживає близько 200 євреїв. Переважно це люди старшого віку. Ми так все при синагозі в основному, там, ну, зрозуміло, всякі благодійні акції, там всякі різні. От, а в синагозі помолитися, повчитися, зібратися, свято відмітити, ну, як має бути. От у нас і школа була колись, вже нема, бо вже дітей нема. От, і то вже все пішло в історію. От, але дякувати Богу, все потрошечку всі круто. Немало в Івано-Франківську представників угорської громади. Віднедавна тоді і почесне консульство цієї країни. Ну, в нашому товаристві нараховується 72 членів. Треба сказати, що не всі вони угорці, вони є членами родини. Наприклад, чоловік угорець, жінка українка, але все одно це ми рахуємо, що це члени нашого товариства. Зараз, наприклад, робити такі спільні свята, об'єднувати ці громади, шукати щось, що об'єднує, тобто дотичне один одному. Я рахую, що це дуже важливо, не роз'єднуватися, а навпаки об'єднуватися, шукати щось спільне. У обласному центрі Прикарпаття вперше відбувається такий фестиваль. Кажуть організатори, це свідчить про те, що збереження багатомовності і культури до сьогодні дає можливість зберегти унікальний погляд на нашу тисячолітню історію, незважаючи на складні сторінки, які були у взаємовідносинах наших держав. Це сприяння обласної бібліотеки. У нас виникла ідея з професором Іваном Монолатієм щось зробити на кшталт такого фестивалю тих меншин, які мешкають в Івано-Франківську, щоб вони представили свою культуру і свою мову. Адже ми знаємо, що кожну націю саме мова і саме культура визначають. Дуже важливо утримувати міжнаціональну мир і злагоду. Я думаю, що на прикладі нашого міста це вдається робити. Незважаючи на різні конфлікти, які були в нашій історії, це і складні взаємини із польською громадою, це складні взаємини під час Другої світової війни з німецькою громадою. Але відновити ту поетику діалогу, яка була в нашому місті, бо це була мала модель такого міста щастя, так, які закладали власне будівничі Потоцькі. Я думаю, що ми оцим заходом, який, я сподіваюся, буде мати тривалу історію, буде продовжуватися кожного року в день рідної мови, ми маємо всі до цього передумови.